Вогонь вмить може перекинутись на ваш будинок, літню кухню, сарай чи лісовий масив. Подумайте, чи варте спалювання сухостою таких наслідків? Закликаємо вас не спалювати суху траву та сміття на присадібних ділянках, не розводити відкритий вогонь поряд із домоволодіннями та слідкувати, щоб діти не бавились вогнем. У разі виникнення пожежі чи іншої надзвичайної ситуації негайно викликайте службу порятунку за номером 101.